Вітаю вас в ефірі програми «Урок для вчителя». І сьогодні будемо більше дізнаватись вже не про нову українську школу, а про програму, яка діє паралельно із цим нововведенням, а власне програма «Інтелект України». Розбиратися будемо у цьому ми із двома прекрасними панянками. Це пані Нанеля Іванівна, заступник директора з навчально-виховної роботи у ЗОШ номер 20 міста Ужгорода, та Гичка Тетяна Іванівна, вчитель початкових класів у цій самій школі. Доброго дня! Добрий день. Я думаю, мало хто навіть чув про інтелект України, тому що багато зараз уваги приділяється новій українській школі. Розкажіть трошки, що це за програма, як вона діє, для кого вона передбачена, і ось про це детальніше. Ну, науковий педагогічний проєкт «Інтелект України» вже з 2014 року рекомендований Міністерством освіти і науки України до впровадження в роботу загальноосвітніх навчальних закладів. Науковий керівник проєкту – це Ірина Володимирівна Гавриш. Вона є доктор педагогічних наук, професор Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Науковими консультантами проєкту є провідні українські науковці. Це Іван Дмитрович Бех, доктор психологічних наук, дійсний член Національної академії педагогічних наук України, директор Інституту проблем виховання Академії педагогічних наук України, і Світлана Володимирівна Кириленко, кандидат педагогічних наук, начальник відділу дослідження підготовки вчителів Інституту модернізації з місту освіти Міністерства освіти і науки України. Ми зрозуміли, що це все поважні люди. Так. Ну, це засновники, це дійсно укладачі проєкту. І дивіться, цей проєкт, він паралельно із новою українською школою іде. Які в них відмінності і які в них схожі риси? Тобто це також для початкової ланки чи це стосується всіх? У нашій школі взагалі на сучасному етапі педагогічної науки от виникла така проблема з обдарованістю дітей, з обдарованою молоддю працювати. От саме в нашій школі були такі новатори і люди, які хотіли запровадити щось нове, незвичне, залучити таких обдарованих діток до навчання, але не за звичайною програмою, а за спеціальною. Саме «Інтелект України» нам в цьому допоміг. З 2012 року в нашій школі запроваджено такий проєкт. Перші дітки пішли в 2012 році, зараз вони вже навчаються у 6 класі. Взагалі проєкт розрахований на 12 років, і діти мають можливість далі продовжувати навчання і навіть у старшій і у вищій школі. Чому схожість «Інтелекту України»? Він, «Інтелект України» і нова українська школа в тому, що дітки в «Інтелекті України» вже працювали за такими методиками, як працюють зараз нові українські школи. В чому полягає саме «Інтелект України»? В чотирьох освітніх моделях – це прискорення, поглиблення, збагачення матеріалу і вже виявлення інтелектуальних здібностей дітей. Тому дітки, які краще розвиваються, скоріше трошки, вони мають дуже хороші можливості проявити себе в цьому проєкті. Дітки, які зацікавляться глибше якимись науками, трошки їм краще дається якісь інші предмети навчальні вибрати собі. Отут саме в «Інтелекті України» вони можуть проявитися. Інтелектуальні здібності свої проявити. А які відмінності навчальної програми звичайної школи, нової української школи і програми «Інтелект України»? Ну, відмінності між новою українською школою і «Інтелектом України» проявляться в тому, що дітки в «Інтелекті України» вивчають нові предмети, які невідомі іншим діткам. Це «Навчаємось разом», який інтегрує в собі читання і письмо, поглиблене вивчення, і математика. Вивчення математики, поглиблене вивчення проявляється у предметі «Еврика». Тут дітки вивчають логічні задачі, комбінаторні задачі і навіть статистику, які, ну, не можемо спостерігати в звичайній українській школі. А чи це не велике навантаження?
Дітки здібні у нас, вони від першого класу навчені працювати в такому темпі. Ці їм це досить легко вдається, тому що вони це все сприймають, ці терміни по-дитячому. Їм це легко виходить, вони легко це запам'ятовують на свій лад. Тобто, дивіться, перший клас, вони ще вчаться за звичайною програмою чи одразу йдуть у програму? Вони одразу навчаються за іншою програмою. Навчання грамоти проходить зовсім інакше. До 2018 року в нас проходила співбесіда з дітками, залучався з дозволу батьків психолог. І попрацювавши з дитиною, ми могли відповісти батькам на ті запитання, які їх хвилювали, чи дитина зможе навчатися в такому класі, чи не зможе, чи подати якісь такі рекомендації, які би потім в подальшому їм допомогли працювати в класі інтелекті. Тому класи формувалися так. З 2018 року такої можливості вже нема відбору, тому наші дітки йшли на загальних підставах, відбиралися, але батьки перед тим були ознайомлені з програмою, що їхні діти будуть вчити, як вони будуть навчатися в інтелекті України, тому ті, які мали бажання, погодилися, рішенням педагогічної ради були зараховані до таких класів інтелектів. А чи в таких класах така ж сама кількість діток навчається? Така, в класах інтелекту така ж сама кількість учнів, як і в звичайних класах. Трошки важче працювати вчителям, але ми до всього адаптуємося і працюємо так, як треба. А чи є такий варіант, що дитина навчається за цією програмою, але потім їй важко, ну не виходить, і її можна перевести? Якщо дитинка провчилася, навчалася в класі інтелекті, і якщо батьки бачать або втомлюваність дитини, або перенавантаження, дитина абсолютно спокійно переходить в звичайний клас. Якщо діти переходять з інтелекту України, дуже рідко це відбувається, але якщо вони переходять, то батьки зразу бачать різницю в тих знаннях, які їм даються в звичайному класі і в класі інтелект. А чи можна із звичайного класу перейти? Можна, якщо дитина встигає, якщо дитина може навчатися, звичайно, переводиться. І в нас є такі випадки, коли діти з звичайного класу переводилися у клас інтелект. Завжди це, напевно, за рекомендацією вчителя навіть? Може бути за рекомендацією вчителя. Може батьки бачать, що дитині звичайна програма є залегкою, дитина більше хоче дізнатися, більше може працювати, звичайно, можуть переходити. Розкажіть нам, у чому полягає сутність власне проекту «Інтелект України». Ну от мова йшла про те, що діткам складно деяким діткам, чи складно деяким діткам. От сутність проекту полягає не в насиченні дитини поглибленими знаннями, а в набутті нею, ну перш за все, необхідних навичок роботи з інформацією, аналізу цієї інформації, гнучким творчим мисленням, самоконтроль і самооцінка, швидкі реакції на ті чи інші події, раціональної організації своєї праці, співпраця і самооцінка, що є немаловажливим. І програма розроблялася от таким чином, щоб врахувати вікові особливості кожної, вікові особливості учнів і не лише зберегти, а й примножити і збільшити їх інтерес до навчання. І завдяки міжпредметним зв'язкам, які використовуються у проєкті, засобам наочності, відеоматеріалам, то об'єкт вивчення стає більш зрозумілим і більш цікавим дітям. Тобто складності для них мало дітей, які бачать у цьому складність. Тобто буде помилковим вважатися, що тут діти отримують більше інформації? Інформації вони отримують більше, просто легше засвоюється. Легше засвоюється, так. Легше засвоюється, вона пропагується в такій формі, що дитина це залюбки сприймає. Ніби в ігровій. Ніби в ігровій. Щось таке. А викладачі чи вчителі, чи такі ж самі, як у зазвичайної програми, чи вони мають пройти якийсь курс навчання, щоб вчити саме за інтелектом України? Всі наші вчителі пройшли перепідготовку, пройшли курси з інтелекту України. І взагалі вчитель в таких класах мусить бути
більш підготовлений, ерудованіший, тому що матеріалу дуже багато такого, який в звичайних класах немає, а він у нас є. У нас дітки в других класах, в третіх класах вже починають вчати фізику, хімію. Такі ми вчимо молекули води, ми працюємо просторові завдання просторової уваги, ми вже працюємо давно з транспортиром в другому класі, ми вміємо вимірювати кути. Працювати вчитель мусить бути і математиком, і географом. Наші дітки від першого класу малюють, зображують карти, самі працюють в контурних картах, можуть показати на карті світу всі материки, відрізнити материки від континентів. Дуже цікава програма, ми залучаємо всіх, кого можемо. І саме від того, що батьки ознайомлюються, бо на кожних зборах, батьківських зборах, от першечки, як ідуть, ми стараємося донести батькам, яка це програма, що в ній буде. І батьки зацікавлюються, і дуже добре це якраз впливає на те, що діти й далі мають, стимулюють дітей до навчання, бо цікаво. Але ми почули, що програма передбачена на 12 років. Так. І чуємо, що вже у таких малих, уже в перший, другий, третій, четвертий клас, вони починають вчити те, що зазвичай програма йде десь в шостому, сьомому. То так. Що ж далі, якщо аж 12 років? В останніх класах що вони вивчають? Тут дітки лише ознайомлюються. Тобто вони не вчать? Вони не заучують це, як от уже як науку вивчають повністю, чітко, конкретно, мають вже знати. Тут вони ознайомлюються з такими явищами, що такі явища є, такі явища в природі, таке відбувається з тими чи іншими предметами. Так ми можемо працювати на уроках математики. В нас є дуже цікаві винахідницькі вевриці задачі, де діти самі вибирають варіанти, вони їх вигадують перед дитиною став. Ставиться задача, а от який результат створюється суперечності, а який результат буде, дитина сама може його передбачити, може сформулювати, діти спілкуються на уроках, це дуже цікаво. І от такі вправи, де діти працюють разом в групах, є тепер і в новій українській школі почали їх застосовувати. Ми вже це робимо шостий рік. Чи є ще якісь школи, де вже є такі класи за цією програмою? В місті Ужгороді є класи «Інтелект України». Це «Пролісок», НВК «Пролісок», перший клас мають, і є «Первоцвіт». Вони вже другий клас мають, НВК «Первоцвіт», в них другий клас. Є у вас у Мукачеві така. Навіть у Мукачеві Магдалина Миколаївна Маняк, вона з нами на паралелі, другий клас має. В неї також дітки навчаються за інтелектом України. 13-та школа, так. Я думаю, мало хто навіть чув про цю програму. Так, а вона досить широко вже відома, ця програма. Так, а чому тоді школи ще не так масово на неї переходять? Тому що в нас, як ми вже говорили, ну, між собою з нами спілкуватися, кажуть, що бояться всі чогось нового. І це має бути підтримка з боку адміністрації в першу чергу, де директор це все може підтримати, допомогти матеріально, тому що матеріальна база має бути, звичайно, така відповідна. Ми використовуємо і телевізори, і ноутбуки в нас мають бути. Все це забезпечувалося. Чи держава забезпечує? Частково було забезпечено за рахунок батьків, навчальні посібники, все закуповують батьки. Це окреме ніби питання, тому що на зборах пояснюється батькам, що посібники не є безкоштовні. Ціна таких посібників на місяць 265 гривень на даний час. В початковій школі трошки дорожче, майже десь до 300 гривень вона вже в 5-6 класах. Так. Але так здається, тому що це все, що треба дитині купити в перший клас, у цих посібниках є все, що треба. Дитина не має зайвих зошитів, дитина не має зайвих якихось таких предметів. Все передбачено. Є 4 посібнички, в яких працюють першачки. Вони не великого, не важкі, не великого розміру, занадто такого, що дитині важко, легше працювати. Це є посібник і це є зошит. Так що, якщо порахувати, оце все, що ми в перших класах маємо дитині придбати, оце воно виходить одне й те саме, лише тільки набагато краще, об'ємніше, і дитина має перед собою. Батьки кожного дня можуть побачити, в чому дитина, як дитина працювала, скільки в неї завдань виконано, чи трошки гірше, чи щось трошки краще, чи засвоїла матеріал. Все можуть контролювати батьки. Цей проєкт дуже хороший.
Це ось про такі ми посібники, так говоримо. Так. Але вони такі маленькі. Вони щомісячні. Це щомісячні. Це один посібник. Це один, так. Це щомісяця приходить нова от. Нова. І дітки тут, тут зразу і інформація нова подається, наукова, і зразу ж тут дітки працюють. Угу. Тобто нема окремо підручника і зошита, як уже в сталих школах. Угу. І це за який клас? Це четвертий клас, це шоста частина, це вже ось лютий почався. Лютий, за лютий, частина лютого. І це, угу, це зараз дітки в тих зошитах повинні би були працювати. Працюють така, дому. Зараз. Дійсно, така програма дуже відрізняється від того, до чого ми звикли. Нову українську школу люди сприймали спочатку з острахом і навіть інколи з негативом. Дуже важко було до цього дійти, але це було обов'язково. Ця ж програма, вона не є обов'язковою, батьки самі обирають. Так, так. А чи чули ви негативні відгуки від батьків? Ось, наприклад, ви казали, що є батьківські збори, ви повідомляєте. Так. Ну і хтось долучається, а хтось каже ні. Яка була основна причина? Чому ні? Батьки бояться, що це буде заважко. Деяких батьків трошки це лякає. Угу. От самі терміни, як ми передивляються зошити матеріали, їх це трошки лякає. Але є дітки, яким важко. Тоді ми вже говорили, що ми їх переводимо в звичайні, за бажанням батьків, в звичайні класи. Всюди так є, так і в звичайних школах є, що хто комусь дуже гарно виходить, комусь трошки важче. Але ми стараємося цю проблему вирішити разом з батьками. Батьки можуть, ну, відмовитися, мають право відмовитися. Це їхнє власне бажання. Але багато хто пропонують, хочуть, щоб діти навчалися, мало таких, які відмовляються від цієї програми. Спробувати дійсно варто, хоча б спробувати. Так. А чи є якісь такі аналоги програм за кордоном, можливо, ви знаєте? Ну, я думаю, що ті, хто створювали цю програму, мали кимось надихнутися. Ну, надихнулися вперше, ми вже говорили, перше тому, що не було спеціальної програми для обдарованих дітей. І діти губилися, дуже часто дітки, які мали можливість проявити себе краще, вони губилися в звичайних класах. І ця проблема була вже на такому державному рівні в Україні, що от саме створити таку програму для дітей. І Ірина Гавриш, от вони, її команда попрацювали над цим, щоб виявити цих здібних дітей і дати їм далі, як кажуть, шляху життя до вже в їхньому руслі, як вони це бачать, як вони це можуть працювати, як можуть працювати. Угу. Чи могли б ви нам розказати, ось як проходить звичайний урок у таких діток? Чи він так само розпочинається, як у новій українській школі, там, наприклад, з ранкового кола? Чи є якісь такі ігрові форми? Всі ігрові форми є витримані, тому що є у 2018 році є дозвіл, що інтелект України має право на життя, на існування, і там все включено, те, що має бути в новій українській школі, лише поглибленіше діти вчать. У нас є ранкове коло, в нас є або ранкові зустрічі, як ми кажемо. Угу. Всі види тих вправ, робіт, які мають виконуватися в новій українській школі, вони все це все виконують дітки там трошки краще. Є зміна в тому, що, наприклад, діти трошки більше годин йде на «Я пізнаю світ», такий предмет, угу, в інтелекті України, а в звичайній українській школі «Я досліджую світ», він називається, але якщо там виділено 6 годин, то в інтелекті 8 годин. До чого мова йде? Тому що там інтегруються уроки, і саме уроки природознавства збільшені, от діти багато вчать про навколишній світ, вміють не те, що заучують, а вони вміють, їх вчать, як в цьому світі, як в цій природі нам існувати. Тому дуже багато є проєктів, діти створюють липбуки, малюють карти знань. Це все використовується як в новій українській школі, все застосовують так само. Ну, це дуже цікава програма. Ось, пані Тетяна, до вас маю таке питання. Ось ви коли дізналися про цю програму, чи одразу були налаштовані, що вона приживеться, що вона відгукнеться на Закарпатті? Ну, якщо чесно, то не відразу. Я як і кожна і людина, і в першу чергу мама, тому що я про цей проект дізналася, коли мій син йшов в перший клас. Ось, і мені запропонували, як... Щоб ваша дитина так, спробувала? Так, щоб спробувала. Я переглянула ці зошити, чесно кажучи, це був 12-й рік. Угу. Так, це був 2012 рік. Я їх проглянула і собі чогось на той момент зробила висновок, що тут іде все по алгоритму, от, ага, шаблонно. І
Зразу, чесно, зізнаюся щиро, на той момент я відмовилася від цієї програми. Я тоді ще не була залучена до цього. І вже слідкувавши за дітками, які вчилися в тому класі, в той час, як моя дитина вчилася в загальному в НВК, в четвертому класі, ну після третього класу, я перевела дитину в інтелект України, в нашу 20-ту школу. Звичайно, прийшлося ціле літо попрацювати. Щоб нас догнати. Щоб нас догнати, тому що різниця в об'ємі знань набутих, ну, суттєва, треба сказати, суттєва. І коли вже мені запропонували працювати в цьому проєкті, ну, я з вдячністю погодилася і рахую, що це дійсно варта уваги, це достойний проєкт. Тобто ви відмовилися, але спостерігали? Я відмовилася дати, ну, опробувати на дитині, ось як казала Неля Іванівна, батьки з острахом. І я, напевно, в числі тих батьків, які з острахом на це дивилися. Ну, а вже коли ви самі долучилися до цієї програми, ви бачили реакцію батьків, вчителів і навіть самих дітей. Ви побачили, що це якось впливає позитивно, звичайно, так? Так. І чи могли б ви рекомендувати всім скористатися цією програмою? Безперечно. Зараз навіть мови нема, щоб я кому... Якщо питають, що який курс обрати, то є можливість, на жаль, матеріальна можливість теж повинна тут враховуватися. Напевно, це є одним із чинників, чому менше ще людей про це знає. Ну, якщо є можливість і матеріальна, і бажання, і можливості дитини, то однозначно тільки інтелект України. Моя думка. Так, дивіться, ми з вами поговорили, що дійсно матеріальна забезпеченість родини важлива. Тут було б, напевно, класно зробити, як у навчальних закладах вищих, щоб були якісь бюджетні місця, які б оплачувала держава. Тому що інколи буває таке, що дитина дійсно обдарована, але вона не з такої забезпеченої родини, щоб навчатися у такому класі. Це було б дуже класно, мені здається. Але в нас батьки готові, чесно, віддати, якщо бачать, що дитина трошки краще обдарована. У нас такий менталітет наших закарпатців, вони готові віддати своїй дитині все, що можуть батьки. І забезпечують, і стараються, і піклуються про все, щоб нашим дітям було якнайкраще. А наскільки держава підтримує? Ми говорили, що навіть батьки купують посібники, долучаються так, до фінансування. Так був сформований проєкт «Інтелект України» від початку, що і прописано в договорі, в тому, як заключалися між батьками, от батьківський комітет, що посібники закуповуються. Методичні всі посібники для вчителя безкоштовні. Ну, це не батьки закуповують, а саме «Інтелект України» забезпечує всі відео, аудіоматеріали, які мають діти, з якими ми працюємо на уроках, все це забезпечується безкоштовно, а посібники батьки от, згідно того договору закуповують самостійно. Поки що держава, напевно, немає змоги такої, щоб так підтримати діток або видати ці підручники безкоштовно. Вважаю так, що якщо це вже розроблений проект «Інтелект України», значить вони трошки... Якби не мають такого відношення до держави, хоч державний стандарт врахований, і посібники всі вони під державний стандарт, там нема чогось такого, яке би не допускалося. Також ви казали, є аудіо-відеоматеріали. Для цього, звичайно, в школі має бути відповідна апаратура. Так. Це вже фінансування на апаратуру залежить від бази школи чи від держави? В деякій мірі від бази школи. Була можливість, значить, адміністрація школи забезпечувала ноутбуками і проєкторами. Зараз в новій українській школі в нас в НУШі те, що від держави є, це забезпечили від держави. Дещо в інтелектах України закуповували батьки, допомагали батьківські фонди. Дітки, звичайно, беруть участь і в олімпіадах. А чи чесним буде, що вони навчаються за поглибленим вивченням, так, за поглибленими матеріалами, програмою, а беруть участь в олімпіадах із дітками, які є звичайних класів? Поки що діти в олімпіадах, як таких, участі ще наші не беруть, тому що в старшій школі це від 7 класу, але беруть лише в конкурсі Петра Яцика, то вони показують досить хороші результати. Ну, це звичайно. Так. Серед учнів звичайних класів є надзвичайно також обдаровані діти, які можуть з ними сконкурувати.
брати. Це нема того, що тут якийсь, що я от краще в мене, набагато мої діти краще, хоч вони дуже відрізняються. На самих уроках ці діти активніші, вони от від першого класу, від того, що темп такий, трошки зашвидкий, я думаю, зашвидкий, як на перший клас, вони вміють орієнтуватися в посібниках, вони самостійно опрацьовують матеріал, вони вміють працювати в групах. Так складений весь навчальний план, весь навчальний, всі поначальні посібники, що діти навчені навчатися. Це, думаю, найважливіше. І відрізняти їх, от так ділити, що вони краще або вони гірше, ми не можемо, тому що, звичайно, діти є діти, і проявитися дитина, яка навіть обдарована і займається в інтелекті України, може десь трошки перенервувати, десь може не так сприймати і показати не Бог зна такий величезний результат, але вона є ерудованою, вона вміє все це робити, вона багато чого знає, може більше за інших, але так стається. А діти досягають хороших результатів і працюють уже в харківській школі, де є 10-ті класи, де вони брали участь в олімпіадах, то вони завжди перші місця, перші-треті місця. От так діти на всеукраїнських мається на увазі конкурсах і на всеукраїнських олімпіадах займають перші місця ці дітки. Чи передбачена у цій програмі група подовженого дня? Так, в нас дуже добре, тому що за рекомендацією саме наукових співробітників цього проєкту було рекомендовано створювати класи-групи. Тобто вчитель, який навчає діток до обіду, може до 4-ї години з ними працювати. Угу. І вже коригувати оці уроки «Навчаємось разом» або «Еврика», ми можемо їх продовжувати навчати після обіду, після того, як дітки відпочинуть. Домашнє завдання в перших класах не дається, але далі в других, третіх класах вчителі мають змогу щось пояснити, попрацювати з дітьми. Тому у нашій школі це дуже позитивний такий спосіб, якби підтримати вчителя і взагалі учня, і для батьків це легше. Групи наповнені добре, в цих класах вони працюють, не забирають діток, як звичайно знають так, вони продовжують до 4-ї години, а з 4-ї години переходять, звичайно, повну групу, якщо батьки не мають можливості забрати дитинку о 4-й годині, то вони до 6-ї години далі працюють. Ну, ми поговорили про сам процес, як це все відбувається. Якщо у новій українській школі вчителі мали проходити і перенавчання, переатестацію, щоб мати змогу викладати, то тут також ви казали, що це будь-який вчитель, так? Так. Міг пройти. Як ви вчителів заохочували до того, щоб вони пішли на навчання і навчились по-новому викладати? Роздивившись весь матеріал, вчителі з радістю йшли, так і мені було запропоновано, от ми з Тетяною Іванівною разом відвідали Хмельницьк, курси в Хмельницьку проводились, регіональні курси проводять, вже тому що спочатку це було в Харкові, а далі вони трошки вже ширше, ніби більше учасників, то не такої змоги вже Харків не має змоги приймати, то ми були в регіональні курси такі були створені в Хмельницькому, і ніхто нікого не виштовхував, не казав, треба пройти. Ми самі, хоч літо було, ми самі пройшли ці курси, було цікаво подивитися, як все це, як навчають. Все абсолютно, від першої літери, як кажуть, до останньої було пояснено, як навчати цих діток, як з ними працювати, як працювати з батьками. Все це було сказано, ну, дуже конкретно, в такий спосіб сказано. І батьки, вчителі хочуть працювати в інтелекті. В нашій школі навіть от набирається класу, то вже вчителі говорять, що ну, чи буде ще, тому що спочатку це був один клас, а тепер ми вже набираємо кожного року по два класи інтелекти. І набирається, набирається так. От в цьому році в нас навіть ми не мали змоги всіх діток набрати, забрати в класи, хоча класи по 34-33 дітей. Ну, немало, в інтелектах так. Пані Тетяно, можливо, пригадаєте своє навчання. Чи дійсно воно так відрізнялося? Чи дійсно те, як ви маєте викладати в такому класі, класі інтелекту України, суттєво відрізняється від звичайної школи в плані, як для вчителя? Вам треба буде більше готуватися, можливо? Готуватися, ну, в
вчитель, який читає уроки в проєкті «Інтелект Україна», повинен володіти дуже глибокими знаннями, під час навіть енциклопедичними знаннями. І це, напевно, вимагає не так проєкт, як дітки, які навчаються в цьому проєкті. Вони настільки допитливі, так, вони настільки хочуть багато знати, якщо це тема уроку, скажімо, збільшувальні прилади, я так, до прикладу, це урок «Людина і світ» в нас він адаптований під природознавство загально прийняте. То на звичайних збільшувальних приладах, як вони виглядають, як вони працюють, ми не можемо тут зупинитися. Це ми вивчаємо склад, що складаються, як складені ці матеріали. Потім це, до речі, тема другого класу. Після вже в другому класі вони мають таке знати. Так, це в другому класі. Після цього уроку ми продовжили цей урок, відвідавши обсерваторію Ужгородського національного університету. Так. Тобто тут повинні бути глибокі знання і не тільки у вчителя, не тільки для ознайомлення дітей. Мені здається, що цей процес навчання навіть цікавіший. Тут вже залучаються масовіші якісь прилади, масовіші заходи, вже діток можна кудись зводити. Якщо в звичайних класах це не практикується, то у вас це вже введено як звичайна річ. А можливо, ви б порадили звичайним школам до чогось такого долучитися? Звичайно, що вони не можуть повністю перейти, але якісь поради, як дитині краще щось засвоювати, можливо, у вас вже є. Ви ж декілька років вже в такій програмі. Ми спостерігаємо тепер за новою українською школою і можемо сказати, що багато що в новій українській є те, що є тепер в інтелекті України. Самі оті ранкові зустрічі, ми їх проводили трошки інакше. Ми фізкультхвилинками проводили в інтелекті. Багато уроків в інтелекті України можна проводити, особливо «Людина і світ» можемо проводити на подвір'ї. Це зараз використовується в новій українській школі. Ми створювали інтелект-карти, діткам приходили готові в інтелекті України, приходили готові інтелект-карти. Далі вчимося самі. Ні. Тепер же ж у першому класі діти самостійно собі створюють те, що вони вивчили, підсумовують і створюють інтелект-карти або липбуки, такі спеціальні книжечки. Те, що все, що вони знають, вони це оформлюють гарно на таких великих, гарних листках. Дуже весело проходить все це заняття. Діти працюють, їм дозволяється на підлозі, за партою, де їм зручно. А дітей це приваблює, такі види робіт дуже їх захоплюють і вони з ентузіазмом до них. Дивіться, діти 12 років провчаться і будуть вступати у вищі навчальні заклади. А чи буде це якось враховуватися при вступі? Що вони закінчили такий клас? На жаль, не буде враховуватися, але ми надіємося, що результати незалежного оцінювання будуть набагато вищі. І діти до того готуються, і вже і вчителі дітей до того готують. Матеріал проходиться дуже широкий, поглиблене вивчення майже всіх предметів, тому я думаю, що нашим діткам не буде важко вступити в якийсь вищий навчальний заклад, де вони забажають. І таке питання в мене. Хто ж розумніший в таких класах, хлопчики чи дівчатка? Ну, дівчатка ж більш логіку розвинуту мають, інтуїцію, можливо, це їм допомагає. Баланс такий, як кажуть, як в природі, так і серед дітей. Є діти, які хлопчики, класи, де хлопчики трошки активніші і гарніше працюють, є дівчатка, в мене є другий клас, в мене і хлопці розумні, і дівчатка працюють гарно. Звичайно, що трошки гуманітарні предмети, дівчатка вміють гарно декламувати, ну, не соромлячись, читають гарно з дикцією. Для хлопчиків це трошки проблема, але в математиці, в природознавстві дуже гарно відповідають на таких уроках. Дуже цікаво, що в інтелекті України є фізкультхвилинки спеціально розроблені і хвилинки релаксації, де ми можемо дозволити діткам побути собою під час уроку. 2-3 хвилинки під час уроку обов'язково діти можуть релаксувати. Ці всі матеріали нам приходять на відео, підібрані до нашої теми. Якщо ми, наприклад, вчимо рибок, то в нас дуже гарні релакс. Ми спостерігаємо за морським дном. Дуже цікаво. Ну, дійсно, ми всю програму говоримо про програму «Інтелект України» як про щось позитивне, безперечне. Так. І поки що єдиний такий маленький мінус – це те, що сім'я має мати матеріальну базу, яка буде сприяти такому навчанню. А які, можливо, ще є підводні камені в цій програмі? Не все ж так гладко.
Може, чи ви навіть не пригадаєте вже? Ні, трошки є. Направду, є трошки є. Я, якщо можна з свого... Тут програма дійсно об'єм досить великий і досить насичений. Проблема інтелекту, як ми бачимо з свого досвіду, полягає в тому, що дітки не встигають розписатися. Все ж таки в перший клас далеко не всі діти йдуть, що вміють писати. Угу. Ну, я не знаю, може це моя об'єктивна думка, а може Неля Іванівна підтримує. От з письмом, власне... Вони більше розмовляють, більше засвоюють. Так, вони більше тут комунікативні от такі якості проявляються. Я можу відрізнити, у мене був звичайний клас колись, і можу відрізнити, ну, порівняти. Це для мене трошки дійсно була, Тетяна Івановна нагадала, проблема в тому, що діти пишуть повільніше, діти виписуються колись вчителі, ми ж позначаємо їм, пам'ятаєте, тих зошитах каліграфії. Тут дітки, тут все є, діти так само вивчають, але це набагато скоріше. Якщо ми, наприклад, у звичайному класі по одній букві вивчали і то 2-3 уроки, то тут ми беремо щодня по 6 літер спочатку, але це в нас є 4 рази повторювання за один перший клас. Дітки 4 рази повторюють весь алфавіт. Спочатку ми друкуємо, далі ми починаємо прописувати літери, але все ж таки те, що діти багато тестових робіт самостійно виконують, багато об'ємного матеріалу, який треба дітям подати, от трошки у каліграфії, трошки ці діти якби не в охайності оформлення, а саме в каліграфії, в прописах вони трошки відрізняються, але це також залежить від дитини. Якщо дитина от охайна, як в неї це є, то вона буде так прописувати, так буде. Трошки важче нам от в цьому сенсі якраз з хлопчиками. Ну, знаєте, якщо почерк буде в нього не дуже такий хороший, він завжди може стати лікарем. І так, це буде йому. Так, це не заважає. Але ж, знову ж таки, може це не тільки вина інтелекту, це є темперамент дитини. І в масових класах далеко не всі діти каліграфію виписують. Так. Може, це ми такі прискіпливі, що хочеться край. Хочеться у всьому мати ідеал, але... А такий швидкий темп навчання, чи він не заважає дітям у повсякденному житті? Чи не стає в них менше вільного часу? Тому що, якщо, там, наприклад, у школі хтось не встигає, він вдома сидить з батьками і вчиться набагато більше. Деякі учні мусять допрацьовувати вдома трошки, батьки їм допомагають. Ми просимо батьків допомогти дитині. Але це більше предмети читання, природознавства, де треба наукові тексти читати, де треба запам'ятовувати, розповідати. Оце трошки є таке, але більшість, якщо в нас є класи групи, де діти працюють, то вихователі і вчителі саме стараються зробити так, щоб письмові, хоча б письмові роботи, все, що вимагає вчитель, були готові виконані. Дитинка лише прийшла додому, трошки перечитала, згадала собі якусь інформацію, яку потрібно на другий день. Це все дуже цікаво. Я вам дякую за таку розмову. Можливо, наостанок побажаєте нашим глядачам щось. Заохотьте їх до того, щоб вони долучилися до програми «Інтелект України». Ну, заохотити як? Подивіться, зараз дуже багато матеріалу є на рахунок «Інтелекту України». Можна зайти на сайт «Інтелект України», науково-педагогічний проєкт «Інтелект України», так він називається. Там повністю про все можна дізнатися. Можна ознайомитися з науковцями, можна ознайомитися з програмою, можна ознайомитися з виховною навіть роботою, яка проводиться в «Інтелекті України». Все-все написано, все можна ознайомитися. І самі батьки, якщо звернуться і подивляться, їм зразу захочеться, щоб їхня дитина вчилася в такому класі. Ну, тут, я думаю, не лише до батьків треба звернутися, а й до навчальних закладів, щоб вони, звичайно, долучалися. Навчальні заклади, ми вже бачимо тенденцію зросту, значить, всі хочуть, всі попробували, є результати, є відгуки батьків, бо це найважливіше. Як от батьки сприймають, як батьки висловлюють свої думки, звичайно, педагогів, але вчителі Мають долучатися, підтримувати. Вони долучаються, вони мають бажання. І в жородських школах знову в цьому році, в нових школах буде запроваджено також, ну, вони пропонують це себе як, для того, щоб у них були класи інтелект. Угу. Я дійсно також бажаю, щоб ставало більше таких класів. Щоб не бути просто голослівними, наша школа є як базовою цієї програми. Це, рахуйте, з 2012 року працює наша школа за програмою, а з 2016 вже почали долучатися інші школи Ужгорода і Мукачево.
А ми проводили, і я думаю, що ми зараз готові це робити і будемо продовжувати, запрошуємо до себе на уроки, до нас на уроки, у класи, де запроваджено проєкт, відвідати на показові уроки. Що ми, власне, і дуже часто робимо, ще робимо, дуже часто у нас гості. І, до речі, діти настільки спокійно відносяться до гостей. Залюбки, якщо деякий час, ну, от, скажімо, протягом місяця-двох не було гостей, вони ж питають, а коли гості будуть? А чому до нас гості? Вони навчені працювати. Їх це не лякає. От. Ну, тому, так, дійсно, треба, щоб таких класів ставало більше, і я не відступлю від своєї пропозиції, щоб там були бюджетні місця, тому що навчатися має кожен в такому класі, хоча б мати таку можливість. Так, це дякую слушно. Вам дуже гарно. Я нагадаю, у гостях сьогодні у нас була пані Нелі Іванівна, заступник директора з навчально-виховної роботи у ЗОШ номер 20 міста Ужгорода, та Гичка Тетяна Іванівна, вчитель початкових класів у цій самій школі. Я ж з вами прощаюся до наступної програми. Бережіть себе, бувайте! Thank you.